Розпочинають змагання молодші юнаки, хлопці 2008 та 9 років народження Андрій Христич зі Старокостянтинова та Матвій Шикін з Хмельницького. Перемагає Матвій Шикін. Супротивник дуже сильний. Я дуже перед цим боєм боявся, що я програю, але виграв. У другому поєдинку Матвій поступився. 9-річна Аня Калугіна з Хмельницького каже, розраховує перемогти в змаганнях та потрапити на всеукраїнські старти. У мене сьогодні один поєдинок, і я б'юся з Катериною, якою я билася прошлого разу на змаганнях. Сергій Пісоцький каже, для молодших юнаків та дівчат ці змагання – перевірка їхніх сил. Старт для того, щоб ми могли продивитись наших спортсменів, в якому вони зараз стані. Для того, щоб убрати помилки і йти вперед. Заступник голови Хмельницької обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» Геннадій Домбровський каже, на змаганнях грає роль як фізична і технічна підготовка спортсмена, так і його моральне налаштування. За його словами, дітей треба активніше залучати до занять спортом. На сьогоднішній день їхнє головне завдання – це, звичайно, перше – поменше сидіти в інтернеті, тому що я розумію, що діти повинні бути обізнаними. Але на першому місці все-таки повинно бути здоров'я. А здоров'я треба закладати в юному віці завдяки заняттям спорту. Одні змагання замінюють 10 тренувань, каже президент обласної федерації тхеквондо ВТ, заслужений тренер України Сергій Пісоцький. За його словами, невдовзі в тхеквондистів два важливих всеукраїнських змагання. Тому в області намагаються влаштовувати змагання раз або двічі на місяць, аби спортсмени могли підготуватися належно. Старт перед дуже серйозним стартом – це чемпіонат України, який відбудеться 20 березня. До цього, що ми зробимо два старти школи спорту в Києві обов'язково і Combat Games, це нові змагання, це відбір на всесвітній Combat Games, який відбудеться літом. 14-річний хмельничанин Микита Вільчук готується і до чемпіонату України, і до всеукраїнських змагань Combat Games. Спортсмен каже, у тхеквондистів Хмельницької області є реальні шанси перемогти. Так, і дуже великі. Краще в Україні, я б навіть сказав. Троє спортсменів Хмельницької області увійшли до складу резервної збірної України з тхеквондо. Микита Вільчук каже, за це право йому треба було боротися. Я став чемпіоном етапу Кубку світу, це в Ризі. Друге місце зайняв на чемпіонаті України. У мене були дуже важкі бої, було 5 боїв, і в 5-му я, на жаль, програв. Світлана Поробок, Юрій Чорний, новини Поділля Центр.